Пане Іване, от фактично завод знаходиться на території, яку хоч українська, але Україна не контролює, але наслідки є для громадян, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Чи можна якось в юридичному порядку щось з цим зробити? Ви вже говорили трохи, що це можна вирішувати в юридичній площині, але як би мала відповідати Росія за такі дії? Тому що там також є і діти. Ну, дивіться, тут треба розуміти, що з одного боку Росія має відповідати в тому розумінні, що вона має, по-перше, попереджати, по-друге, долати ці проблеми. І якщо результати цих проблем в результаті є якась шкода на території України, то необхідно компенсувати цю шкоду. З іншого боку, у Україні теж є свої зобов'язання, так звані позитивні зобов'язання щодо своїх громадян на території, яку вона контролює. Тобто вона має приймати відповідні заходи для того, щоб забезпечити дітей і дорослих медичним забезпеченням у зв'язку з цією ситуацією. Якщо треба, то приймати інші заходи, включаючи, може, переселення якесь, якщо ситуація виявиться настільки важкою. Тому це позитивні зобов'язання, коли держава має щось зробити для того, щоб захистити ті чи інші права в такій ситуації. Тобто, по-третьому, якщо виявиться так, що ситуація в Криму настільки погана, що люди почнуть виїжджати, то треба буде організовувати прийом громадян тут. Це теж позитивне зобов'язання по підтримці своїх громадян, які знаходяться зараз на неконтрольованій території.